Під час сильних дощів у Тернополі ріки на дорогах та ставки у дворах. Ситуація складна, розповідають водоканалівці. Мережа дощових стоків не прокладена на всій території міста, а та, що існує, вже давно застаріла. Під час останніх злив не усюди каналізація впоралась з водою. У деяких місцях утворились калюжі з нечистотами. При інтенсивних опадах дощу є ряд територій міста, які досить сильно затоплюються, відповідно, припиняється рух по цих вулицях, люди там не можуть переходити дороги і так далі. Що стосується нашої системи господарсько-фекальної дійсності, вона в період інтенсивних дощів зазнає надмірного навантаження, на яке не проведено розрахунок при проєктуванні цих мереж. Відповідно, при переповненні мереж може відбуватися часткове виливання стоків з каналізаційної мережі міста. У місті немає єдиної системи відведення стічних вод, пояснює Володимир Кузьма. Вирішити проблему можна, поступово проєктуючи роздільну систему. Тоді дощове водовідведення працюватиме окремо і матиме свої очисні споруди. Навантаження на господарську фекальну систему зменшиться, а сильні дощі їй не перешкоджатимуть у роботі. Цим питанням вже тривалий час займається міське керівництво. Наразі замовлена схема відведення дощових вод з території міста. І згідно цієї схеми планується найближчі роки відповідно проводити ряд заходів, які би поступово рік за роком вирішували ці проблеми. Ідеальний варіант, каже Володимир Кузьма, якби дощові стоки обслуговувало окреме підприємство, а тим часом покращити ситуацію може очистка стічних каналізаційних решіток.